В регіонах знову бракує медпрепаратів. Цього разу в дефіциті вакцина БЦЖ. Приміром, у центрі Івано-Франківська її немає вже понад 2 місяці. В Україні через високу епідемічну ситуацію з туберкульозом вакцинувати мають всіх немовлят. Що ж робити батькам? Чи діти залишилися без щеплення і коли чекати вакцин, з'ясовували наші кореспонденти. Днями Алла Лаврів народила третю дитину, дочку Ілону. Двом своїм старшим синам жінка робила щеплення від туберкульозу відразу в пологовому будинку. Каже, планувала вакцинувати доньку, але, як з'ясувалося, зараз в обласному перинатальному центрі зробити це не можуть. Я знаю, що при виписці із роддому завжди дітей вакцинують, бо нас так вакцинували двох. Зараз тут вакцини немає. Лікарі центру розповідають, десятки породіль щодня просять зробити щеплення немовлятам. Але, на жаль, медики змушені всім відмовляти. Торішні запаси в лікарні закінчилися 2 місяці тому, а нові ще не надійшли. Після другої доби новонароджена дитина повинна бути привита від протитуберкульозною вакциною. Зараз це дуже актуально, тому що в країні дуже поширене захворювання туберкульоз. Однак на даний момент її немає в нас в наявності. Збентежених батьків лікарі перинатального центру заспокоюють. Щеплення можна зробити в дитячій поліклініці. Так з'ясувалося, і там вакцини БЦЖ вже давно немає. Вакцини БЦЖ зараз на даний час у нас в поліклініці немає. Останні щеплення ми робили в травні місяці цього року. У міському управлінні охорони здоров'я про дефіцит вакцин БЦЖ знають. Кажуть, із цим питанням вони вже звернулися до Міністерства охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я обіцяє про те, що, можливо, уже в вересні, на початку жовтня будуть нові поставки вакцин, в тому числі і вакцини БЦЖ. Я думаю, що вже от ближче до початку осені ми будемо знати чітко, коли і яку вакцину ми отримаємо. Як з'ясувалося, на сьогодні в Івано-Франківську не вистачає не лише вакцин БЦЖ, а ще вакцин від поліомієліту. Крім того, до кінця року в області, як і в всій країні, не буде пентаксима – вакцини від дифтерії, правця та коклюшу, яку діти до року повинні отримувати двічі. Щоб дізнатися, коли ж у регіонах з'являться необхідні препарати, ми звернулися із запитом до Міністерства охорони здоров'я. Чекаємо відповіді. Анастасія Старовой, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.